Днями до чергової частини Красноармійського міськвідділу міліції надійшла анонімна заява про те, що замінована будівля Банку «Росія». Правоохоронці зреагували миттєво. Охорону громадського порядку забезпечували всі служби та відділення МВС, ДАІ, а також прокуратура і Служба безпеки України. Жители ближайших домов были эвакуированы, все службы были задействованы здесь. То есть место оцепили, сообщили. На данный момент ожидаем приезд группы взрывотехников с Донецка. За словами правоохоронців, у Красноармійську такий випадок стався вперше. Дехто з жителів навіть злякався. Та тільки не Ніна Іванівна. Мешканка будинку, у якому розташований банк, говорить, відразу подумала, що це злий жарт. Когда второй раз постучали, предложили выходить, мы все-таки вышли. Больше всего я, конечно, думала, что злая шутка, но вероятность какая-то все равно была. За дві години після повідомлення до Красноармійська прибула експертно-криміналістична служба МВС з Донецька. Вони ретельно оглянули машини, припарковані поруч, територію навколо та будівлю банку, але нічого не знайшли. Виклик був хибним. В 15:00 ми зняли оцеплення. Запрещающих каких-либо предметов выявлено не было, взрывоопасных предметов или взрывчатых веществ также не было. На данный момент приходим к выводу, что это был ложный вызов. Но, как показала работа милиции, то есть слажено были все службы, отработали. За фактом злочину порушили карну справу за завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху. Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 2 до 6 років. Для того ж, аби встановити особу людини, яка так невдало пожартувала, правоохоронцям Красноармійська та обласного управління розшуку знадобилося кілька годин. Як повідомили у прес-службі міліції, підозрюваного вже затримано. Ним виявився 28-річний житель Донецької області.